Вітаю, дорогі друзі, шановні українці. Два місяці після виборів я фактично був у політичній відпустці. Хтось, правда, думає, що на політичному кладбищі, але не дочекається. Так от, поки я був у відпустці, країну продають і зраджують. То одні формули підписують, то другі, то треті. І капітуляцію впарюють нам під розмовами про мене. Тому я кажу і Зеленському, і нинішній владі, і всім українцям. Я повертаюся з політичної відпустки для того, щоб не дати вам продати Україну, для того, щоб не дозволити вам капітуляцію, щоб об'єднати націю для захисту свого майбутнього. До зустрічі на полі битви!